гражданская профессия у меня в ДИИТе, это организация строительства железных дорог, я буду инженером, а по именно военной кафедре мы военные сообщения, то есть мы занимаемся перевозками техники военной и погрузкой непосредственно. Катерина Фролова – перша в історії військової кафедри дівчина-командир взводу. Каже, без труднощів не обійшлося. Однак радість від навчання через це не зникла. Я цього хотіла. И, в принципе, мне это нравилось. Я знала, на что я подписываюсь. Были свои обязанности, да, были свои нюансы, были какие-то моменты разногласия, но в целом все очень хорошо, и я просто чувствую, что это мое. Натхненних службою тут багато. Впродовж 2 років курсанти один раз на тиждень шикувались на плацу. У вівторок, четвер чи іноді у суботу. О 7:20 двором уже лунали вітання старших. Майбутнім молодшим лейтенантам розповідали про транспортування військової техніки, вчили стріляти, розбирати зброю, керувати взводом, шикуватись. Кожен знайшов діло до душі. А в цей день найважливіші слова для них – «Служу народу України». Слава Україні! Героям слава! Нам всем очень понравилась сборка-разборка автомата. Вот именно что касается оружия, это и девочкам, и мальчикам понравилось всем. Очень хорошо мой взвод пострелял, мы бы хотели больше. Перш за все, это возможность найти себя в жизни еще больше, чем інші студенти, тобто мати можливість працювати і служити в силових структурах. У цьому році військова кафедра Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту випустила майже 290 офіцерів запасу. Кожного року сюди приймають майже 350 студентів із різних вузів, різного віку, професії тощо. Військова спеціальність, ну, як для нас, то вона дуже споріднена із цивільною. Ну, наприклад, відновлення колії, відновлення штучних споруд, мостів. Ну, от вони отримують практично ці професії, а вони підкріпляються ще цивільним. І тому виходить подвійна така потужна базова платформа для кар'єри. Такое даже закралось желание пойти дальше куда-нибудь служить, может, по контракту. Я просто сейчас определяюсь со структурой, но вот лично я бы хотела служить. А девушки в основном просто даже для себя. Вы знаете, лишним в жизни не будет, все-таки дополнительный навык и возможность в дальнейшем пристроить себя куда-нибудь. Вот. 3, 4! Аліна Ліфтєрова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.